Споживчий кошик, оце його офіційний варіант, складається майже з 300 товарів та послуг. Що його складали за радянськими нормами, мені видає низка речей. Зокрема, абсурдно радянський розмах для деяких товарів, наприклад, господарське мило. Ну, я сьогодні з вагами, не даремно. Ось вам, панове, скільки лаврового листка потрібно на рік? Ну, пане Андрію. Я ніколи не рахував, скільки. Не знаєте, пане Миколо. Ви знаєте, не рахував. Чотири пачки потрібно. Чотири ось таких пачки. Так. Клас. І ви знаєте, я за знаком гороскопу хом'як. У мене всього завжди вдома в надлишку, і я реально готую. І ну, мені аж три листочки лаврових вистачає для того, щоб зварити супчик, борщик. Ну, м'ясо може трошки більше. Але у мене, знаєте, скільки вдома зараз? Аж 7 грамів. І це зовсім не ця таця, яку ви бачите. Але 7 грамів – це несерйозно, вирішили урядовці в 2016 році. Пане Андрію, і да, вам спасибі за те, що ви додали нам чаю, кави, спецій і солі вперше в споживчий кошик. Але норма лаврового листка – 300 грамів. Ось дивіться, скільки це. Бачите? Ось це. Ось. Це 290. Рівно 300 грамів. 30 отаких пачок 10-грамових. Я запитувала у користувачів мережі, коли я купувала в магазині цей лавровий листочок, а навіщо мені так багато? Вгадайте, який варіант? Сказали, що я буду віночки плести. Ну, ніхто не повірив, що кафе буду відкривати. Ну, але я до чого? То може це реально абсурд, так багато лаврового листка? Може трохи гречки треба би додати? Що скажете? І до гречки цукру, і м'яса. А от цукру, сказали дієтологи, забагато. Вистачає. Я просто прийшов, так би мовити, з закупів. Не зрозуміло до кінця. Одні цифри, до речі, такі відносно офіційні. В одній статистиці ми бачимо, що треба, скільки там, 11 чи 10 пачок по 250 грам вати. От стільки її. Кілограм вати, бачили так, колись? От дивіться. Будь ласка, так, це кілограм вати. Виглядає, ну, так. Багато наче, але легенько, і слава Богу. Потримаєш, будь ласка, мій планшет? Я ще пройшовся по деяким видам непродовольчих товарів. Так, от, наприклад, 10 шкарпеток чоловічих. Це на рік, якщо я не помиляюсь. Це чоловіку, мені якраз... Я буду тримати, може. Та ні, я покладу сюди. Далі, що ще? Шапка. Шапка, я її купляв, звісно ж, не сьогодні. Ну, ви бачите, вона трошки поношена, я вже анонсував просто цю шапку 3 роки тому купив. Бачите, яка вона симпатична, так? Ну, я думаю, глядачам видно всім. А треба ще 3 роки носити, ну, по ідеї, якщо керуватись цим всім. Хто з вас таку вбрав зараз? Ну, я б не взяв, хоча я її носив. Шапка, одна на 6 років. Одна на 6 років, ці вже 3 роки. Ні, але, Олеже Валерійовичу, ви заберете ось на є ще одеколон. Одеколон, так, назва його «Дипломат». Це якраз для мене. Точно. Я вам скажу, краще ви його не відкриваєте. А чого? Ну, не Бо треба. Я його купив за 16 гривень. Ну, хорошо, людям же цей одеколон же ж дають. Цілком можливо. Ну, так. Я не знаю. Якщо... Я, до речі, ще консул. Але він за кулісами, мені просто хороший запах. Нікуди були його кому консула принести. Можна забрати. Так, хто хоче консула після ефіру, будь ласка. То, панове, питання просте, але в той же час складне. По-перше, ну, нащо так багато лаврового листка? А ще для мене важливо було, що рівно 300 грамів нам дають і чаю. Я припускаю, що люди можуть любити не так сильно чай, як я, але 300 грамів на рік – це замало. Але що а лаврового листка? Ну, це перебір. Я ще раз покажу просто це. Ось так. Ось так виглядає кілограм вати, насправді. Ні, ось так виглядає одеколон зараз. Дивіться, я бачу, так показують. Понаписували там чиновники, понаписують все, що завгодно. Аби не дати людям то, що треба. Правильно, отим лавровим листком хоч накривайся ним зверху. Замість лаврового листка м'ясо треба дати. То, що люди не доїдають. Масло м'ясо, так. Огірки, помідори. Щоб фермери не викидали на вулицю ті огірки. Немає куди дівати, віддайте самим нужденним. Тому я вважаю, що це взагалі безпредметна розмова. Надо вимагати від влади, ви ж представник сьогодні влади, передайте їм усім, заберіть собі лавровий лист, дайте людям м'ясо, і нормально люди будуть жити. Пане Андрію, на жаль, друзі, вибачте, у нас немає зараз няні, тому я маю їхати дитину спати. Ви вже з подарунками. Я поїхав, так, я спасибо за одеколон. Дякую. До речі, хороший одеколон, я прочитав харківський, непоганий, дипломат і запах хороший. До зустрічі.
міняйте і прожитковий мінімум піднімайте, і кошик міняйте, все міняйте. Лавровий листок і дайте, як молодий батько кажу, дайте сім'ям, де народжуються діти, дайте їсти, дайте памперси, дайте пільонки, більше дайте. Лавровий листка не треба? Не один бебі-бокс. Що з цим бебі-боксом? На 3 дні чи на 2 дні. А далі що робити? Що, дитина голий боса повинна? Поділити. Піднімайте, міняйте бюджет і піднімайте видатки. До пане зустрічі. Олеже, ото запитую, чи листка не треба додому? Дайте того листка зеленим отим невігласам. Ага. Віник, зробіть із того листка і посраці їм дайте. Ого. До побачення.